Ганна Нещуток знає, як ювелірно працюють хатні крадії. У будинку, де вона мешкає, нещодавно обікрали оселю. Працювали вночі, ніхто із сусідів навіть не запідозрив лихого. Після цього інциденту жінка вирішила убезпечити власне житло від зловмисників, передусім облаштувати двері надійними замками. Ми узнали, що є такі ключі, які дуже легко можна скопірувати, тобто зробити дублікат з допомогою фотографії або просто звичайного сліпка. А є такі, які невозможно. Вимоги до нового замка, каже жінка, у неї високі. Він має бути надійним, але легким у використанні, бо двері без проблем мають відчиняти її діти. А якщо раптом ключ загубиться, ще була можливість переналаштувати замок і виготовити інший. Двоє дітей, які літом неоднократно втрачали ключі. Один раз ключ нам вернув, благодаря сторожу на сусідній вулиці. Охороняє склади, він знайшов і вернув ключ. Сейчас в преддверии праздников как-то опасно оставлять на длительный период жилье. Надійні замки та двері – те, що треба для захисту житла, каже експерт Сергій. На них економити не радить. Поглянувши на ключ, він моментально може визначити, чи надійний замок. Зазвичай ті, яким понад 10-15 років, зловмисників не зупиняють. Уже мають досконалі механізми для їхнього відкриття. Зараз дуже часто відбувається так, що замки відкриваються, и видимых даже повреждений нету, то есть не режут двери, не пилят их, а просто покупают инструмент под определенный вид замка, который уже распространен очень сильно, они довольно-таки старые, они, как правило, бюджетные эти замки. Сучасні сертифіковані замки, розповідає Сергій, проходять тестування. Їх подібними приладами не відчиниш, тож дешевими вони не бувають. Ціна на них стартує від 100 доларів. Дублікат ключа для такого замка в будь-якій майстерні не зроблять. Для цього треба відповідна пластикова картка з кодом. За нею і виготовляють новий ключ. Друге, можливість того, що зробити кілька замків під один ключ, щоб відкривати одним ключом кілька замків. Як працює така система, Сергій демонструє на практиці. Вот є стенд замка, який показує, що можна одним ключом відкривати кілька замків. На цьому стенді показано, що є тамбурна двір, є квартира номер 8, і квартира номер 9. Тобто чоловік із квартири номер 8 відкриває свої замки, відкриває тамбурну двір, але ніяк не може відкрити сусідську квартиру. Отже, щоб уникнути неприємностей під час новорічних свят, краще подбати про безпеку житла заздалегідь і знайти кваліфікованого фахівця, який порадить, які саме пристрої для захисту оселі краще обрати. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».